Ми здаємо назад, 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 і я відстрілююсь скільки можу, ну, щоб коридор цей розчистити. І нам прилітає з Вога. Ми підриваємось паралельно на міні, шини там колесо все рве, мене підкидає, рве, і мені прилітають уламки, там, і в черепну коробку, в коробку, і спину, ну, контузія, ну, все, повний фар, повний, як кажуть, обідній комплекс мені так прилітає кайфовий. І я переношу на навколішках, ясно, що моє дуло зривається з вічка, я просто падаю на днище. Може, це мене врятувало, тому що був другий приход в борт Вога, мене б тоді просто порвало б на частини. Мені пощастило, що перше мене відкинуло від борту вже розкуйовджого ніяко. І я ото розпластався на днищі цього бетера, і я відчуваю, як просто-напросто я починаю просто вмирати. Вітаю, це інтерв'ю на каналі Армія ТВ, і сьогодні ми спілкуємося із офіцером Збройних сил України, а також українським актором Дмитром Лінартовичем. Дмитре, вітаю вас. Вітаю. Хочу почати з такого питання. От зараз ви офіцер Збройних сил України, маєте великий, насправді, акторський досвід. Я вже говорив з вами перед початком інтерв'ю з приводу того, що я ще був реально школярем, коли дивився фільми за вашої участі, і тому для мене дуже приємно зараз з вами спілкуватись тут. Але в певний момент, коли країна, ну, стала в такому етапі, що її існуванню навіть загрожувала небезпека, ви доєднались до Збройних сил України. Перед цим у вас був якийсь військовий досвід? Був, тому що в 97-му році я служив у прикордонних військах, і в мене і вишкіл, і військове братство. І потім в 15-му році, коли був мобілізований, ну і от нині, от з десантно-штурмових військ я потрапив в те, що зараз далі пішов по цій стезі. Ви думали до 14-го і до 22-го років, що вам доведеться воювати, що прийде той час, коли Росія на нас нападе? Ну, оскільки війна триває вже понад 500 років, ця історія дуже древня, я відчував це протистояння на початках психологічно. Як актор, як виконавець, коли я перебував на творчих платформах чи на майданчиках з московицькими діячами, які там в галузі мистецтва працюють, вони сюди приїжджали трішки як на периферію, і було у них зверхневе ставлення. Наші виконавці отримували і менше, і забезпечення було менше, і ставлення, хоча знімали тут в Україні і запрошували їх. Це було, про це ніхто не говорив, але ця напруга завжди між московитом і українцем, між Руссю і московитом завжди різнилася. Це було. Чи фізично ми вступимо в контакт? Я вступав, тому що коли приїжджали московити на південь, на Одещину, на Миколаївщину, я проводив теж вільний час, і люди хапалися за предмети, навкулачки були бої, за ножі. От є такі от місця на півдні, де приходили, і просто поза професію, поза нічого була суперечка і могла влаштуватись на соціально-побутовій тематиці у ті роки різанина. Ну, коли була асиміляція, це були ще за радянських часів, коли будували, наприклад, цементний завод на півдні, а туди заходили московицькі в'язні для того, щоб вони розбудовували. А ввечері їх випускали в нічні такі налітні танцмайданчики в українські села, в селищні ради. І вони там себе поводили зверхнебо і нахабно. Тому що шовіністичні погляди полягають в тому, щоб бути зверхневим. Імперія вимагає трошки такого своєрідного возвеличення. І де б вони не були, вони себе поводять як господарями. І це дратує всю земну кулю, зокрема і за океан, і за Європу. Тому до того в мене вже була предтеча. Я знав, що між мною і московитом точиться холодна війна. Скільки поетів вони розстріляли, розстріляне відродження, скільки акторів вони знищили, скільки режисерів, і Курбаса, і Довженка. Просто це все вийшло назовні, і нічого в цьому дивного немає. І тому вже пішла фізика.
Ви так сказали 500 років. Мені дуже імпонує ця думка, тому що, ну, насправді про такий глибший конфлікт рідко говорять. От, а з якого ви часу десь міряєте, виходить? З якої події? Ну, була беда в 1200-х, коли взагалі московит-ординець сунувся на Київську Русь і понівечив. І от коли вони вже на захід туди пішли, їм дали по зубах дуже сильно захід, і вони змушені орда відтягнутись. А ще до того було, а скільки ми беремо стріпільської культури, яка ще до кінця не досліджена. Угу. Ця земля Україна, Русь, Рось, вона сама, як руська споконвічна наша українська земля, потім яка стала там і козаччина, і потім це вже була як Україна, то у нас і віри були цікаві, так, до християнства. І якщо брати трипільську культуру, то ми винахідники. Чому ЮНЕСКО нашу націю встановило одну з найкращих? Тому що на вигадку гаразд. Ви ж орнаменти, якщо ми з вами згадаємо з трипільської культури, глечики, форми, робота з глиною, орнаменторику. Це щось було надзвичайно. А з тих часів, от звідти віяло ось цим, з болот ординських, оце бажання запозичити культуру, бо свого не мають. Це заздрість. Це людський простий чинник, який працює. І їм не вистачало ні мови свої, ні людей, мислячих творчо. Не було у них традицій, і десь треба запозичувати. А як запозичувати? Методом сили. Але коли вони до нас прийшли, вони наразились на дух, тому що ми, як можемо, і даємо по зубах. І от зараз природа конфлікту в чому полягає? Що московит, поки його картинець хоче, що панувати, а ми не даємо, тому що ми уперлись. Воля або смерть. Це такий конфлікт. Я в цьому контексті згадую там трошки іншу епоху. Це конкретно підпільна боротьба, в тому числі оунівців. І в декалозі українського націоналіста є класні слова в цьому сенсі. Це «Я дух одвічної стихії, що поставив тебе на грані двох світів творити нове життя». І ми, немов, реально стаємо справді між тим ординським світом і якимось цивілізованим в цьому плані. Погоджуєтесь? Є таке, тому що якщо більш дикий, більш блюзнірський світ, жорсткий, і Європою, єдине, що ми не зможемо стати за своїм єством ані тим, ані тим. От тому ми і не те, і не те. І не те, і не те. І я прихильник слів Тараса Григоровича Шевченка, згоден з ним з тим, що він говорить, речить про що, артикулює і мовить. В своїй хаті наведи лад і порядок, стань кимось, і тоді з тобою будуть інші на паритетних засадах спілкуватися. А коли ти плагіюєш те або запозичувати можна, бо земна куля, вона так рухається, що дійсно треба, ну, обмін робити, але не ставати кимось, самоідентифікацію робити, єство своє зберігати українці, тоді з нами тільки будуть, ну, нас поважати і з нами будуть говорити на рівних. Ще хотів підняти з вами тему. Певною мірою ми маємо зараз проблему із окупацією наших територій на Сході, на Півдні, Крим. Але це почалося значно раніше. І якщо так задуматись, то дуже важливу роль в цьому контексті грало просто слово. Тому що за допомогою слів, за допомогою там засобів масової інформації, мені здається, що ще й культури, музики, кіно, театру, за допомогою там написаних творів, ми стикнулися з тією історією, що нас намагаються окупувати і культурно, певною мірою. Чи стикались ви з цим до 14-го року? Постійно це було, тому що завдання іншої країни, яка хоче поневолити другу країну, під себе підімняти, що треба зробити? Правильно, забрати лице, ну, себто мову, культуру. І коли країна без лика, без лиця, тоді її можна стерти, можна нею маніпулювати, робити все, що завгодно. До 14-го року, про який ви згадуєте, це було
постійно і системно. Ну, по-перше, беремо того, що дуже було митців в таборах розстріляно, або в колективі з ними боролись так, їх звільняли. Ну, вони були незручними, вони були інакомислячими. Їх боялись, поважали, про це в очі не казали, але звільняли або прибирали. Різні способи є у системи. І так само робили, що репертуар. Ну, ви ж розумієте, що дитячі казки все починається з виховної години, і ментальність України полягає в тому, що з маличку, з пелюшок ти вкладаєш ту пружину. Козаччина, жінка, берегиня. І вся ця наскрізна дія вервечка кав'ється. То в театрах часто режисерам говорила верхівка, що ставити. Ставте інші п'єси, тільки не беріть Котигорошка, про козака, про Василькові пригоди не робіть. Я з цим зіштовхнувся, тому що я працював в Театрі Збройних Сил України з 1993 року. І постійні були дзвоники, постійні були притинання, усування. Давайте поставимо виставу іншу, а можливо іншого драматурга, тільки дасть не українські. Хоча це вже вистава в 12 театрах іде. І змушували грати по старій школі, робили такі своєрідні перебільшені, гіперболізовані форми щодо українця. Більше подавали його як гречкосія, Микола, Петро, що, де постійно в виставах, окрім шматка сала, це дуже смачне сало, я люблю, але духовну лінію, система, імперія, наскрізну дію, дух, що русичів, що козаків, що воїнів, на задній план відставлялося. На передній план виставлялись гастрономічні речі. І тому невілювалося. І тому манера гри, на жаль, була часто густо перебільшена. Розумієте, з такими, ну, з неприродніми такими казусами. Хоча, знову ж таки, імперіалістичні, чіповані митці, вони слідкували за цим, тому що вони взрощували, вони грали. Що? Ну, персонажі. Зараз в Україні, щоб підняти це питання, треба грати не оте напускне, те, що імперія нам продукувала, а грати людину. Щоб була жива людина в кадрі, в кіно. У виставі почуття людяності і, безумовно, вже воїнство. Тому що нарешті вже, я давно про це говорю, що Україна має мати своїх героїв, ватажків, дух отой, руський, староруський, козацький, скіфський. І тоді буде панувати справедливість. А що таке справедливість? Це, ну, це в хорошому розумінні сила. Бо тебе будуть поважати, якщо ти сильний. Та я не хизуюсь, та я не є загарбницькою психологією, але своє відстою бороню. І оці хлопцюги, хлопчики, які культивуються на чому? На виставах. Тому армія, нарід, мистецтво – це єдине ціле. Я працюю зі словом, про яке ви говорили. Нарід уже назвав мій жанр – словоспів. Це авторські тексти, це моя музика, моє виконання. І ми з групою людей, так само я вже і причетний і до Збройних сил України, є цей словоспів. От ми сподвижники, ми робимо і на ютуб-каналі словоспів, там Дмитро Лінартович, телеграм-каналі. Ви можете побачити, де я приїжджаю до шпиталів, де ампутованих людей словом піднімають дух. До в штурмову бригаду я приїжджаю, коли люди просто вигорівші. Я все одно йду за рахунок своєї професії, за рахунок того, що я ветеран війни, учасник бойових дій, оскільки я з ними на одній хімії на короткій нозі. Це дуже важливо. І після мінобухового поранення, дуже важкого, коли я зазирав в лице смерті, я з ними в одній тональності спілкуюсь. І словом таким чином я піднімаю. Розумієте? Тому слово зараз в Україні дуже важливо. Це саме останній цей плацдарм, прихисток України і точка, як кажуть, от коли життя як кардіограма, та, яка складається з обставин і подій, це партитура і музична гамма, здобутки, що виникли із мрії. Так оця от кардіограма від чогось, від нижче треба завжди відштовхуватись для того, щоб Україна стала успішною. І от останній плацдарм, повірте мені, це буде мистецтво, це буде слово. Тому що слово, воно наповнено і воно дуже дієве.
Цей військовий досвід, він насправді дуже важливий, тому що справді, коли спілкуєшся із людьми, які його мають, і коли ти можеш перебувати з ними немов на одній хвилі, бо тоді ти є для них авторитетом, насправді, в якийсь момент. Це як наслідок. Вони спочатку, кожна людина ж, коли по мірі пристосування, вона дивиться, на що ти гаразд. Правило елементарно, право в вулиці. Що ти вмієш? Хто ти є? І коли люди бачать шлейф твій, твої діяння, чим ти займався, тим паче зараз мережа, я на відкритій долоні, я оголений, так само, як мій оголений нерв, з яким я приходжу. У мене то що? У мене в руках інструмент, гітара і моє слово, та ще й авторські тексти, які я пишу. Я про що подумав, те й написав і проречив. Коли приїжджаю, то, наприклад, там в будь-який центр учбовий, де по 300, по 400, по 500, по 600 людей, і я коли їм говорю, а деякі, коли потрапляють, мобілізовані, тому що вони, їм ще треба адаптаційний період, щоб їм зорієнтувати. Я то в цьому то давно, а їм треба зорієнтуватись. Я потрапив сюди. Ага, я одягнув піксельну форму, яка пролита кров'ю. От. Я військовий. Далі мені йти на бойові, і я йому допомагаю зорієнтуватися. Даю їм якісь певні дороговкази. І не тільки тим, а в реабілітаційних центрах. От зараз я співпрацюю щільно з реабілітаційні сили України. От їжу по шпиталях. І допомагаю хлопцям підтримувати, тому що потім зараз уже настали ті часи, коли у людини немає ампутованої кінцівки, він собі робить імплантант або робить протез, іде знов на фронт воювати. Це дуже часті випадки. У нас теж ми на каналі часто висвітлюємо наших таких і людей. І ви знаєте що? І проблема в тому, щоб не залишити тих людей, які віддали шматок не просто свого серця, психіки, але й фізичного здоров'я, щоб їх не залишати самим. І тут вступає от мій словоспів. Я йду і по цивільному, і по військовому, і виступаю серед людей, і по вертикалі в костюмах, і по повній горизонталі. Буває, часто приходиш в палату, де людина безнадійна, без, так би мовити, вона шукає сенсів виходу із ситуації. Я кажу, друже, ти українець, я українець. У мене такий шлейф, у тебе теж шлейф. Давай поговоримо, поспілкуємось. Це ж не є якась естрада або на котурнах. Мені ж не треба дим, стропоскопи, підтанцівки. Просто я як актор і зі словоспівом, тому що і словом, і співом. І ми між цими, і у нас немає патетичного тону, немає ніякої орнаменторики. Це просто наживо йде спілкування. Ну, плюс, звичайно, я знаю, як робити, яку пружину вкладати для того, щоб це було цікаво. І в розповідях я ще ділюсь своїм життєвим шляхом. Робота, я ж здублював фільмів дуже багато до кінотеатрів. Понад 250 кіноробіт закордонних, заокеанських. Це озвучував своїм голосом в різних цих персонажів, які ми дивимося в кінотеатрі. Робота в кіно, головні ролі, в театрі працюю. Зараз от постановки ми випускаємо. І вони дивляться, як так? Актор, митець, творча людина, фронтовик, скільки в ньому. І ще плюс я виходжу на дорослу, можу, знаєш, розмову потягнути, поговорити на цю безпосередність. Де існує не тільки така, знаєте, кажуть, мужність, бо мені вже говорить Дмитро Костянтинович, ми коли на вас дивимось, на вашу світлину, ну прямо така сталева мармурова людина. Я кажу, ні в якому разі. Кажу, я теж почуття гумору. І ще й треба на іронічний тон виходити. Себто, і коли після слова співа я удаюся, скільки я творча людина, я знаю, що роблю. Різножанровість людині цікава. І вона, я роблю такий 45-хвилинку, 40-хвилинний виступ, людина трошки в цьому відволіканні знаходить в собі методи виходу із своїх ситуацій і з якихось знічев'я на понижених тонах вихід з цього. І це, за великим рахунком, коли я навіть ще до цих словоспівів припасовую, везу кінокартини, де я знімався, показую, ну це реабілітація суспільства відбувається в прямому розумінні цього слова, і нам треба реабілітувати суспільство, це перш за все. І тоді у нас народжуються нові сили по відбудові, по утриманню перше, з обороноздатності нашої країни, і потім з утримання наших результатів, наших цілісності, недоторканності. Дуже важливо, насправді, я з свого досвіду пригадую, тому що я пам'ятаю десь там, коли ти виїжджаєш там з однієї задачі,
там ви маєте можливість там перепочити якусь там якийсь короткий час. Ти просто вдягаєш навушники, слухаєш якусь пісню, і ти реально немов відновлюєшся, немов справді відбудовуєшся певною мірою. І що в мене такий спогад от в контексті ваших слів теж виник, коли я після поранення зміг нарешті встати на ноги, почати ходити. І як я вперше просто почув, це був увімкнений в госпіталі телевізор в коридорі, і я почув о 9 ранку після хвилини мовчання гімн. Давно до цього його от прям не чув. І воно прям якось зачіпає і певною мірою прям відбудовує. І це справді немало важливо і в контексті навіть реабілітації було. Реабілітація. Часто густо ми проблеми звикли що ховати, вивалювати. А от ви нагадали про поранення, от є такий словоспів у мене, який я часто, причому не боюся, що людина, яка трошки підлатала себе читати, так і називається «Поранення». Я думав, гигну, Бог із ним, поринув в бій принагідно. Я думав, стерся, менше з тим. Все буде згідно, відповідно. Із темряви я виніс світло, із панцирника витягли уночі зимове сонце. Світить рідно, на нерві медики хороші. Криваве обліпило тіло, зрізають причандалля. Тут кожен знає своє діло і не дають піти в провалля. Серце зазнає скорочення і колють морфій в вену. Як витягти мене з оточення, вирішують проблему. А я лежу ні в тих, ні в сих. Мені паскудно. Я не можу від бездіяльності притих. Я підриваюсь, а мене уношу. Скільки осколків в тілі, не в змозі рахувати, мовчки лікарі на ділі взялися реанімувати. Я древній тертий чоловік, в думки, в мережу, влажу, поранений серед калік, катетер, крапельницю гладжу. Мій виступ гоїть шви, з гітарою виходжу із палати, у зграї із людьми беруся слово викладати. Дякую, це дуже близько було, насправді. Я просоціював трохи з собою, крім того, що я не настільки терпкий. Те штурмовик же ж. Ну, так. От, розумієте, і коли я от хотів ще сказати, що, наприклад, це так, наприклад, і жорстка поетика, і коли ти міняєш градус, наприклад, читаючи щось ліричне, бо ми часто курче думаємо, що... Курча – це лайка така є у нас, тільки не та лайка азіатська, яка на матючі побудована. Так. Тому що у козаків, у запорожців найбільше слово таке, ну, лайливе було «Ах, ти ж собака така». Ну, тільки зі ставленням було. То курча я часто використовую. І виходить, лірика, війна породжує дуже багато ліричних персонажів. Як би це жорстко і боляче не було. В мене особисто... такі одні з найяскравіших, можливо, спогадів і найкращих в емоційному от плані. Це спогади от якраз про те, коли я мобілізувався в 22-му році, це було літо. Це навчання от якраз. Я проходив перепідготовку, тому що в мене до цього було офіцерське звання там на кафедрі підготовки офіцерів запасу. Але, ну, тобто, без досвіду таких людей не можна відправляти відразу керувати підрозділами. І ми проходили дуже хорошу підготовку, яку там організовували дуже фахові і морські піхотинці, і десантники. І це було дуже круто просто, насправді. Які у вас спогади про той час, коли ви от навчались на розвідника? Ну, по-перше, у мене були інструкторами і монах, і морпіх, півкіло, я пам'ятаю. Це вже козаки, які поприїжджали на той час, 2022 рік у Чепка це була, півторамісячна така, ну, насичена. А це із Сєвєродонецька. Це вже люди були з інструктори з бойовим досвідом. Mm-hmm. І
дуже жорсткі були умови, тому що розвідник він має долати труднощі в різних умовах, зокрема недоїдання, недосипання, і тому просто небо спали, і часто густо нас робили викиди, марш-китки, такі жорсткі умови, із тепличних вихід в жорсткі. Перед тим, звичайно, це був медичний огляд, звичайно, що це була група, там хто чим спортом займався, і т.д. і т.п. І окрім того, наприклад, Микулич, от у мене був взводний, він був дуже хорошим снайпером. От був він і 15-16 рік причетний. Така одержима людина. Ну, себто, я з великими людьми в плані того майстер-розвідник, от мій безпосередньо, він мій інструктор. Ось, з такими людьми, які мені близькі по духу, тому що у них прошивка, по-перше, українська, з українською прошивкою, а по-друге, там є дух. Там це, власне, це як свічки, які з двох боків горять заради досягнення мети, а мета у нас одна і всіх спільна – це наша земля. Любов до своєї землі виходить. І як зробити так, щоб встоїтись або зубами вгристися в цю землю, щоб для того, щоб ні кроку назад і по зберіганню цілісності. І в десантних штурмових військах, ти ж знаєш, ти ж теж звідти, що там тренують денно і ношно. Тому що, щоб, я ж кажу, це робота і в засідках, і робота... штурмові дії, приміщення, зачистки, водвірок, захід, в пройми, робота з вогнепальною зброєю і дуже багато предметів азімут, топографія, маскування дуже багато приділяли час. Це була така, ви знаєте, це своєрідно, мені от Збройні Сили такий своєрідний пакет дали, тому що знань. Уявляєте, от я актор, так, театру і кіно. Словоспівець, автор своїх, от зараз є член спілки кінематографістів України, член спілки письменників України всеукраїнської. І раптом я стаю військовим, причому бойовим, і учасником бойових дій, і пройшовши десантно-штурмовий вишкіл, це повністю змінити рід діяльності, я вам скажу навіть так, хімію свою внутрішню. Але мистецтво і тут мені допомогло, тому що вміння абстрагуватись, цупко ловити матеріал той, який в учбових центрах надається. Окрім того, я людина ще, яка, я пишу, я на асоціаціях дуже багато матеріалу запам'ятовував. Що ж ми хочемо? Ми живемо у воєнний час, прискорені темпи. Місяць загальновійськової підготовки і ще місяць спец якоїсь підготовки. Це в найкращому вигляді. А так, місяць – все, ти маєш хопити, що тобі говорять. Бо від того, як ти навчишся себе захищати, як друга прикрити, самому влягтись, розмістити собі, так би мовити, лежанчик цей, залежиться твоє життя, безпека і результативність. І саме головне, наскільки навіть це само собою, це прикладні такі речі військові. Дух, оця от прошивка оцієї духи наскрізь, що була сила волі і одержимість, і незламність. В прямому розумінні цього слова. Тому стійко переносить труднощі військової служби. І зараз чому ми стаємо зараз як Україна сильними? Тому що ми йдемо, як то кажуть, деякі люди себе повністю стерли, як писав Симоненко, що вмираючи він передав для живих. Такий поет Симоненко, Василь, почитаєте. Він про це речив, що він відійшов за світ і цей воїн для того, щоб нащадкам було життя. І коли з такими людьми, я в учбовому центрі, які «Моменто море», пам'ятає про смерть, якісь античні речі, філософічні, з козацьких речей, що смерть, воля або смерть, от перемога, от коли закладаються оці речі, тоді ти себе на бойових по-інакшому поводиш. Тоді спрацьовує в тобі така річ, у тебе є мотивація, заради чого ти це робиш. І оцей мотив грає ключову роль. Скільки б тобі років не було, якою б ти не був би у комплектації, як кажуть, по ранжиру, по зросту і жиру. Неважливо, яка фактура. Головне, що отут, якщо є дух, якщо є стрижень, якщо є мотив, якщо є віра в свою землю, любов до своїх дітей, любов до своїх дружин, матерів, батьків, оце нас тримає на плаву, і тому це дуже сильна нація. От так зі мною говорили люди. У курилках, в учбових центрах, от підходили інструктора, от так говорили. Просто я зараз це говорю так обрамленіше, художніше. Але оця енергетика, от вона йшла. І коли ти слухав цю людину, ти переймався, ти щось відкладав. І мені завжди всі інструктори говорили в очі, ти можеш загинути.
але ти загинеш за цю землю. І ти врятуєш дітей, маму, тата і всі тих, хто ще не народжений. Все може бути, казали вони. Але пам'ятай, не бійся. Мене буквально нещодавно була саме тут теж розмова із одним інструктором 3-ї штурмової бригади. В нього колосальний досвід. Він на гелікоптерах переправлявся в Азовсталь. Це мужні люди, кілометрів, це повага. І він зараз займається організацією тестового тижня штурмовика. Я не знаю, отут або ось тут, я не пам'ятаю, в якому куточку. Ми вставимо в Ютубі конкретно посилання на інтерв'ю з ним. Якщо ви дивитесь нас по телебаченню, то можете також дивитись нас в Ютубі. Ми там є, долучайтесь туди, до нашої спільноти. Там є можливість спілкуватись з нами. Це дуже кльово, особливо в коментарях. Дуже класний інструмент. Так от, він говорив якраз з приводу того, як от доєднуються люди до їхньої бригади, типу, і на що вони в першу чергу звертають увагу. Навіть умовно фізичний стан, фізичної підготовки не так є основним, тому що це допрацьовується все, як от те, що ви кажете про стержень саме. Якраз от мотивація, готовність людини своє життя зробити ось саме таким, ну, тобто, розуміння, за що це все і заради чого це все. Тому це дуже важливо, насправді. Ви, 46-та бригада має теж колосальний, насправді, військовий досвід. В мене кілька друзів є звідти, і це справді досить серйозно, тому що, я пригадую, в січні, ви отримали 9 січня, якщо 9 січня, мене вибухове важке поранення, да, де зазирнув лице смерті, тому що не знав, чи виживу, чи ні. Ну, просто чудо сталося. Я отримав 5-го, буквально кілька днів тому, так, але в нас трошки різні були локації. Одномісячники. Так, можна так сказати. Та, другий день народження, принаймні. І думаю, що якщо там щось існує з приводу цих гороскопів, знаків зодіаку, то ми десь в одному місяці по другому дню народження. Та. І я пам'ятаю, тоді ми просувались під Кремінною, Серебрянське лісництво, ось в тому напрямку Діброва, намагались просуватись туди, але дуже активно спостерігали за Бахмутом і за Соледаром в той час, тому що там були реально важкі оборонні бої. І ми з захопленням насправді це робили. І як ви пригадуєте свою участь в тих подіях? Що там відбувалось? Пригадую участь таку, що ми в самому Соледарі, коли нас вже брали в кільце, сидимо в хаті, і по Старлінку якийсь там ще не на розкуйовдженому цьому смартфоні, де вже там якісь лущиться, значить, скло, дивимось новини, що Соледар тримається, Соледар активно там набирає, що Збройні Сили беруть, а нас беруть в оточення. І у нас між собою, ми так на підсумках, на РПСах уже мацаємо, гранатка є чи немає. Тому що в полон же не можна потрапляти ні в якому разі. Шеврони знімаються, всі розпізнавальні знаки, це безумовно. І я дивлюсь так на стіл, і побратимів викладає з внутрішньої кишені бушлата, це ж зима, пауербанк. На 60 тисяч такі товстий добив, і в ньому 5.47 калібр просто застряг. І це все відбувається, себто, ну, смерть з тобою поруч, і паралельно, наприклад, от з позивним «Дід, світла тобі пам'ять за світу, друже». Ми вийшли на спостережний піст, і бач, в тепловізор 122 калібр пролітає просто дельтовидним уламком, і зносить. Ну, він, ну, коротше кажучи, про такі речі я б не волів би говорити, все в розписах робити, в деталізації. Людина на моїх очах стає полеглою, а ми з ним такий час довгий. І постійно така от руханка йде. От спогади, я до чого це все сподвигаю, що спогади постійно в загостреному, в адреналіновому стані. Єдине, що, на жаль, курча війна, вона така, що коли ти поринаєш в те от понизі, в цю чорноту, ти стаєш в тих обставинах, ти дієш, і ти вже в цього не помічаєш. Коли на штурм я переступаю через полегло свого побратима, мені треба йти вперед, або до штурмового, він лежить, він стікає. Я не можу приділити йому часу, не можу його перелатати, перебинтувати. Розумієте? І водночас ти, як мале оте дитя, ти крутишся, ти виконуєш оті бойові задачі,
Але мужність і доброта, оці дві речі, те, що я виніс з того. І вони справжність не підробні. Чому ми кажемо побратим? Бо побратим – це той, хто з тобою, пліч-опліч, хто з тобою на одному, на одній ділянці на клаптику був. Це до кінця. І мені, до речі, вони жартували, мій позивний «Світ», казали «Світ». Ну ти ж актор, ну ти ж, якщо ти виживеш, вийдеш, ну це навряд чи, ну якщо так, пофантазуємо. Розкажи про нас, виговори за нас. І от на своїх виступах, в прямому розумінні цього слова, я відчуваю, от зверху наді мною вони, ті хлопці, і як рука мене веде, і я від їхнього ім'я виговорююсь, і я не сим. І за моїми плечима дуже велика сила, потужня. І не тільки з мого розвідвзводу, і не стільки десантно-штурмових військ, тому що я стояв опліч з піхотинцями, з прикордонниками, з танкістами. Духу, то розумієте, отих людей і тих матерів. А я ще коли доторкаюсь на слово співів, бачу бійців або мам, або їхніх синів. Коли бачу сина, я себе шеврон знімаю, тому що нові ігри на підвіконнях. Раніше монетки збирали, якісь вкладиші фантики. Зараз вони шеврони збирають, колекціонують. Який шеврон іду, даю йому, це тобі, козаче. І він бачить цей дух, і він бере цю штуку, цю енергію, каже, дякую. І от така йде передача свого. І от і ця людинка, якій я вже даю це теж, вона теж, а його ж то цього хлопцюги, цього хлопчика, батько теж служить. І він віддає свою силу душевну, енергетичну задля України. І він теж стає, я з ним теж разом. І це йде постійне підсилення, розростання. Я волію, щоб Україна залишилась на своєму, ясно, що, бо нам треба поновлення, щоб це припинилось, це все. Але поки що дуже велика робота і дуже великий шлях. І стільки, скільки треба, ми будемо працювати, робити свою справу по-чоловічому, просто, зрозуміло і ясно. На кожен на своєму місці. Я пригадую теж, коли в госпіталі лежав з вашого ж напрямку тоді поранених. І я так, у мене просто такий дисонанс певною мірою, бо дуже модно стало, не знаю, чи модно прям, але просто ці люди намагаються бути дуже голосними, там, я маю на увазі людей, які ухиляються від військової служби, там, кричати про там якесь свої певною мірою права, забуваючи про свої обов'язки. Але в той момент я бачу, пригадую тих людей, з якими я лежав в госпіталі буквально на сусідніх ліжках, вони розповідають про свої поранення, теж Солидар Бахмут. І він каже, ну мені прилетіло там оці дві кулі 5.45 в мене, значить зараз. Але я перед тим тих двох завалив. І він з такою гордістю говорить, я їх завалив просто. Інші згадують про те, як в переддень буквально ці м'ясні штурми, коли відбувались, конкретно коли і вагнерівці, і, ну, закидували фактично м'ясом, коли вони десятки їх ложили просто. І в них таке щире захоплення того, що вони робили, яким чином вони захищали конкретно свою батьківщину. І це прям дуже круто. От дуже класно, що в нас все-таки є ці люди. Є ці люди, тому що велике почуття несправедливості, тому що коли воїн, бачачи, що чинять наругу над його народом, і не тільки тому, що це іде, це жах, але це і вбивство побратима, коли він іде в засвіти, да, коли він на щиті стає. І тоді, коли жінку, хлопчика, мама, наруга над ненародженими, гвалтування йде, і тоді в нього народжується оця ступінь, це такий нерв оголений, коли бажання це все перетнути, бажання припинити. І, звичайно, коли він поранений, перед пораненням каже, а я, на мене йшла навала орда, мене хотіли взяти, а я з собою їх прихопив. Це дуже сильна річ, яка, чому, наприклад, воїни, я знаю, що це таке, коли готуєш гранату, коли ти в оточенні, і якщо, наприклад, буде захоплення, і ти ж виставалась, ти робиш самопідрив. Тому що ти з собою забереш покидьків. Ну, ви знаєте, мені нагадується вся історія, як гієни на одинака налітають і хочуть його парувати. Гуртом у нас же ж, як ще,
Ба бачить слабшого, його треба задзьобати. І оця навала орда, коли навалюється, а ти їм кажеш. Я пам'ятаю з вулиць, я жив в такі часи, коли питання на вулицях вирішувалось такими фразами, як до тебе підходять отак от люди. І ти кажеш, ну візьми мене. Ця естетика, вона перенеслась на фронт, тому що воюють мужчини, хлопцюги з нашим, з прошивкою українською, з позицією цієї. Ну, це така, це старо-старо козацька така, така фраза. Візьми мене. Або кажуть, ну покарайте мене, якщо зможете. Тому що ці люди знають, що тілесна оболонка – це все лише на все тілесна, залишається дух, душа, сутність. Це героїка, вона полягає дуже в простих речах, в тій філософії, яка означає вічність. Коли людина знає, що я заради своєї землі віддам себе самого і підучи в засвіти, в цьому є вічність, але йому не буде потім соромно, що я нікого не зрадив, що я когось не підставив, я не шпигував, не заклав когось. Тому що потім найде вік, коли буде людина поважного віку, який душевний храмик вона собі побудувала, вона ж буде звертати увагу у підсумки, які діяння я роблю. То от цим козакам, про які ви говорите, він лежить в шпиталі, да, у нього простріляна якась ділянка тіла або зшито, і він каже, так, а я перед тим, як оце мене ледь не загинув, ну я ще двох встиг забрати покидьків у цих ординців. Це дуже цікаві речі, про які ми говоримо. Можете, якщо вам окей, розповісти про своє поранення, як це сталося? Значить, було так, що по радійках ми ніяк не могли з удару вийти, нас не міняли. З ротації була дуже велика проблема. Ми вже виконали своє бойове завдання, ми вже знеструмлені були. Ну так в такому, в цьому я називаю це прикордонний стан, коли недосип, коли ти весь натруджений, уже у нас постраждали, вже були мої побратими, вже були в засвітах. І ми не могли виїхати. І тут я з Бранденбургом, зі своїм побратимом, він з радійки перехопив. 77-ма. І я чую, постріли йдуть, активність така, така йде щільна, що практично голос ці постріли забивають повністю. БК! І зайшли молоді хлопці, буквально, ну, з учбового центру, десантно-штурмового, 77-ма бригада. Дуже багато серед них цих хлопців, які недороспробували багато чого, не встигли посадити дерева якогось, ну не наповнити життям, і вони зробили свій вчинок, вони опинились на бойових. І Брандер мені каже, значить так, це все відбувається на фронті, ти ж розумієш, це все мовчки, спокійно, ти просто робиш і все. І ми на відходах, ми мусили від'їхати, ми прийняли з ним рішення, висипавши з мішку там бублики, якісь наїдки, гастрономію всю, ми туди насипали БК, маслят, ну патрони, гранати, цинки. Це була зима. І він ішов, ми вдвійки отак ішли. Паралельно ж, ясно, це постріли, міни розриваються, ми відстрілюємось, я ще йому в спину все одно жартую, бо я побачу поперед. А розвідники ходять вдвійках завжди. Я бачу поперед сину спину Бранденбурга, мішок з БК, в РПС, і розвідники бати з собою носять що, тому що коли вони потрапляють ото кудись, то вони мусять от на тому все, жити. Все, що маєш, все з собою носиш. І він мені раптом нагадує дідуха. Зима. Я кажу, Брандер, ідемо. І це все паралельно, я ще починаю філософствувати. І відстрілюючись, кажу, Брандер, от слухай, от у московитів Дід Мороз, значить, хоча Мороз було в Русі, у нас запозичили, дивись, в Америкашах за океанців, значить, хто у них? Санта-Клаус, а у нас дідух. Так от ти схожий на дідуха. Якщо ми вийдемо з цієї халепи, з цього просто пекла, Брандер, я тебе на новорічну ялинку запрошу. Всіх твоїх рідних, у нього дружина, така молоденька на 14 років, і так от у нього була, ні, вона то є, ну він за світах, і він да, щось кряхтить, і ми підходимо до об'єктів, паралельно у нас починаються пригоди. Жінка, яка вилітає під час того пекла, якась хата недобита, вона відкриває двері, нам говорить таку фразу, каже, що ви нам жити спокійно не даєте, що ви тут забули? Брандер повертається, каже, ми вам не даємо спокійно жити, і далі. От. І ми рухались до перехрестя, але рухались дуже повільно, тому що це ж все ж свинець в повітрі літає.
І ми добираємо, я кричу на всю, мене ворог, голос у мене, кажу, 77-ма, на місці, де ви? Ми не в той відсік, в квартал обійшли зеви, ми повертаємось назад, бачимо, хлопці відстрілюємось, знову почали ми допомагати їм панівний вогонь насипати. А вони нам вже кричать, БК цього нам не потрібно, вже все, вшиваємось, тому що московитів так підходили вже, от-от щільно брали, і стояв чотирьохколісний панцерник. Uh-huh. Ну, панцерник, ти знаєш, це броньована техніка. Ну, такий евак-панцерник, у нього uh-huh. там крупнокаліберний був на борту, і мене просто втягнули. І я чув, як мене втягнули, і за мною свистав ця вся куля, оце весь свинець пролетів, закрились. І вперед, і мені командир екіпажу каже, ми звідси вживаємось. Я кажу, а поранених не можемо брати, тому що якщо ми зараз на них звернемо. 77-му тоді розкуйовдило бригаду, спасибі вам, козаки, низький вам уклін за ваші вчинки. Їх просто розкуйовдили, і ми там в маленькій кількості в цьому панцирку вшиваємось. Але ж дядькові Дмитрові ж замало цього. От що ти, от я про себе кажу, Дмитро, що тебе сподвигало? Там же, ви ж пам'ятаєте, в броні є свічки відкидні. А в військовій справі є така річ, яка називається панівний вогонь. Якщо не ти насипаєш, якщо ти мовчиш, то по тобі насипає. Ти це чудово знаєш. І я ще пам'ятаю це вічко. І ще ми їдемо, тільки не переднім, а заднім ходом. Він дає речі, ага. Заднім ми з'їжджаємо, тому що вперед там нам габела. Габела – це сучасна молодь називає кінець. Ми здаємо назад, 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 і я відстрілююсь скільки можу, ну, щоб коридор цей розчистити. І нам прилітає звога, ми підриваємось паралельно на міні, шини там колесо все рве, мене підкидає, рве, і мені прилітають уламки там, і в черепну коробку, в коробку, і спину, ну, контузія, ну, все, повний фар, повний, як кажуть, обідній комплекс мені так. Прилітає кайфовий. І я переношу на навколішках, ясно, що моє дуло зривається звічка, я просто падаю на днище, може це мене врятувало, тому що був ага. Другий приход в борт Вога, мене б тоді просто порвало б на частини, мені пощастило, що перше мене відкинуло від борту вже розкуйовджого ніяко. І я ото розпластався на днищі цього бетера і відчуваю, як просто-напросто я починаю просто вмирати, тому що там іде нейрохірургійні, там такі на нейронному рівні нейромедіатори відмирати, все там око, вуха, там, ну, кров, ну що розповідаю. І благо, що якимось чудом на нулях якісь парамедики були, і ми якось від вибуху якогось призупинились. Позаду двері шлюзові привідкрились, мене витягнули, і зразу бачу, що на мене почали зрізати, маніпулювали, і я ж кажу, мені вкололи морфій. Я кажу, я чистий, я покинув курити і пити. Каже, заумри, не розмовляй багато, не теревень. Чому то знеболити? Тому що коли больовий потік іде настільки сильно, людина серце може просто не витримати. От він коло морфій, все, і потім мене Селидара достав, ну, вони паралельно маніпуляції зі мною робили, зразу катетер, крапельниця, почали рятувати, потім я втрачаю повністю свідомість. Тому що в панцернику була моя включка. Знаєте, це як ти йдеш, а я потім щось внутрішньо енергетично сказав, ні, курче, я буду боротись, і якийсь такий посил, я не знаю, небо. От я розповіду історію, як кажуть, метафізики розберуться, що з цим робити. І мене на Бахмут, тому що виїзд на трасу не було прямою на Краматорськ, там вже йде траса, тому що вона вже теж була в оточенні перебита, і щось на Бахмут. А там уже я в безпам'ятстві, в повній, в комі, на розфасування тіл. Це і туди, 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 туди. І я вже чухаю, мене щось трясе, я прокидаюсь в Краматорську, і там я оце ще підриваю з ніж і кричу, мені на Київську Русь. Я там, мені туди, я хочу на Київ там лікувати, це от місце сили, я туди хочу. Щось таке сподвижницьке було. І я там через Мєчнікова, потім Київ таким потягом. І мене доставили в Київ, де проходило опера. Витягли мені там і уламок всього з мозочки, і кіпо уламки повитягали з голови, і полатали, порізали. Спасибі професору пане Боброву за те, що витягнули там уламки. Я ще подумав, ну що буду з уламками в тілі ходити, правда? Поїду там за кордон чи за океан, а security мені там охоронець з металошукачем пройдеться, а в мені уламки. І що, бери на прохідній, вскривайся там перед security, витягуй ці перед ним уламки, ні, дзузьки. І то в мені деякі уламки позалишались, тому що коли я приймав душ, капсулюється маленький уламок, і він виходить, тіло моє там буквально до нещодавно ще в душі вилізло з мене пару уламків. Ну, тіло випльовує ці уламочки маленькі.
Бо тому що воно ж маленьке, порохові гази. Ну, така от історія. Це якщо так дуже-дуже коротко і поверхнево. І ви ще, до речі, досить популярне ж відео зняли тоді під час евакуації. Може, ми його покажемо якраз зараз. Вітаю, друзі! Я український актор Дмитро Ленартович. Військовослужбовець десантно-штурмових військ. Солидарі 300-й. Пам'ятайте, що ми на Богом даній землі. Нас ніколи не зламати. Ми перемагаємо. Слава Україні! Так, да, це видиво було, тому що це було пов'язано з тим, що у мене в розвідницьких штанах такий є клапан, це такий на запасний магазин, і у мене там телефон залишився, я заліз, у мене там на одну проділку, і я думав, все, мені кінець. Я прощався з життям і вирішив, мотив був такий, молодь коли побачить, і що вона розуміла, що ця вся кров, яка проливається, що це не задарма. І я зупинив, сказав, що да, от. Слава Україні, ми не зламні і все таке інше, що я 300-й Дмитро Ленартович. І якби там залишалось дві продівки, просто пощастило, не було б запису. Що мене сподвило? Це вже називається, знаєте, рука зверху. Я не можу ці деякі явища пояснити, тому що вони були а. ситуативно, б. Підсвідоме. Ну і коли на фронті дуже довго живеш, ти стаєш дійовим. Настільки тобі внутрішнього це фронтова хімія, ти стаєш настільки дійовим і одержимим, а я ж вам розповідав, що я від початку до кінця все завдання, в свій захід, в свій заїзд, свою ротацію виконав все і потім ще призатримався. І тому ти вже знеструмлений, недоспаний, з психікою, з моторикою розкуйовджений, і ти починаєш такі речі брати, як взяв телефон, брав і відзняв. Я не знав, що воно так станеться. А воно як розлетіло, що Ліна Костенко сама подивилась, і воно там набирало в 2023 році там, по версії Google, там став по розповсюду, по мережі інформації, там якесь посів місце призове, що це видиво розлетілось по всій земній кулі. У мене ж не була мета там щось таке робити, щоб для мережі. Я просто хотів молоді залишити посил, що хлопці, кров проливається, Україна є, Україна буде. І все. Це дуже кльово, насправді. Я вам дуже вдячний за це відео, оскільки це важливо показати і не тільки світові, а й нам, в тому числі, ось цей посил з приводу того, що ми все-таки переможемо. І хто воює зараз конкретно? Люди абсолютно різні. Дуже різні люди. Це люди абсолютно різних професій, хтось там технічний, хтось був там далекобійником, хтось там водієм маршрутки, хтось актором, хтось журналістом. І, ну, типу, воює фактично українська нація? Воює, тому що, наприклад, я спілкувався з бойовими побратимами, коли на горизонтальний рівень, я ж то починав солдата, потім став сержантом, потім став офіцером. На початку я всю чорну роботу виконував. І між нами СТО, водій-будівельник, я служив з позивним байкер, туз піковий, він снайпер. Мась, туз піковий – це снайпер. От, Юрій Гапоненко з позивним байкер, це доросла дуже людина, він вже був в літах, йому там без 5 років там на пенсію йти, все, але він пішов з освіти. Ну, він бізнесмен. У нього дуже аналітичний склад розуму, дуже розумний, і він загинув за країну. Себто бізнесмен, там, чи ти очільник, чи ти, скажімо, прибиральник, не має значення. І спілкування там настільки безпосередньо просте, тому що там виникають речі встояти за побратима, приберегти його. Там все на довірі, там немає, як зараз, знаєте, як кажуть, а що він мені за це зробить, а я йому там це. Там меркантильні речі йдуть. На той план. Дух побратимства. Ну, як на Січі, те ж саме козаччина. Тому абсолютно різна прошарковість. І в тому є унікальність. Як так? Люди різних конфесій, прошарків, уподобань, характерів об'єднуються в одну бригаду. Або в якийсь в розвідвзвод. Та тому, що у них вони стоять цілісними, монолітними, як ядро, бо по-інакшому треба триматися. І тут на поверхню спливає в такому взводі простукування до чогось людяного, при тому, що війна, а пробування до того довіри, не тупити і дуже багато речей. Хочу перейти до іншої теми. Я зараз звернусь до глядачів. Конкретно, якщо ви дивитесь нас зараз по телеканалу «Армія ТВ»,
то ви відразу після цього інтерв'ю зможете побачити фільм, де головним героєм є якраз Дмитро Лінартович. Це той, хто пройшов крізь вогонь. Він буде відразу після цього інтерв'ю. А якщо ви дивитесь нас на YouTube-каналі, то обов'язково, якщо ви його не бачили, перегляньте, тому що, я думаю, це насправді дуже важливо, і цю стрічку має побачити кожен. Я хотів би кілька слів поговорити зараз про неї. Вона була знята ще навіть до антитерористичної операції, і для мене вона була певним захватом насправді. Чому? Тому що клас, українське кіно. Нарешті я зможу це побачити. Я бачив до цього інші українські фільми. Мені, мабуть, найбільше сподобався тоді ще «Нескорений». Це про Романа Шухевича. І я, ну, я прагнув дуже цього. У мене були такі досить патріотичні переконання на той момент. Ось. І я побачив щось нове. І це було неймовірно, насправді. Можете розказати, як яка була передісторія цієї стрічки, як вона взагалі виникла і в 2012 році, тому що Держкіно ж тоді ще не існувало, і була велика така навала, можна так сказати, російського контенту, в тому числі і фільмів, і як вдалося це зробити, все-таки зняти її? Ну, тоді було, до речі, це із підтримки Держкіно, держзамовлення було відзняти українське. І не просто українське, а щоб розсунути показовий час у кінотеатрах. Тому що зазвичай були там 2000, ну, взагалі до 2011-2010 року були фільми московицькі або ж заокеанські. Ну, дуже-дуже рідко були європейські кінокартини. І для того, щоб розсунути це, цей фільм став першим проходицем в тому розумінні, що той, хто пройшов крізь вогонь, це українська історія про українську людину, де українські актори грають, і вона нам архаїчно дуже близька, тому що, знову ж таки, сутність українців вона показує. Ну і плюс до того, що режисер кінокартини Михайло Герасимович Челленко, це людина з традиціями, він знає, що таке глибина, він знає, що він робить і для чого. І коли вийшла кінокартина і пробила цей шлюз в кінотеатрах, тоді в кіноакадемію Голлівудську, навіть в гільдію серед акторів по операторській роботі, там і різні гільдії, вона потрапила в номінацію, ця кінокартина художня, той, хто пройшов крізь вогонь, в номінацію серед закордонних фільмів, ну, серед заокеанських. Вони для нас за океан, і ми для них за океан, та? Тому вони там вважали, от за океан, там, Ukraine. І вона брала участь у конкурсі. Ну, на жаль, там перше місце не посіла, але той факт, що українська кінокартина самодостатньо бере участь у номінації «Оскарівській», це дуже була велика подія. І ми от одні з перших, хто розсунули в кінотеатрах прайм-тайм, і можна було піти, купити квиток, подивитись українську кінокартину, де українці, про самих себе подивитись. І це було дуже важливо. Хто ваш герой там? Це льотчик, який мав велику кількість бойових вильотів, який став героєм Радянського Союзу навіть за свої подвиги. Він українець. Але якісь такі дивні обставини, в які він потрапляє, коли фактично сама система його нищить. Сама система його і нищила, тому що це, що було, що є і що буде. Це сьогоднішній день. Система, коли бачить, що іде, щось відколюється, або щось не так робить, вона знаходить певні важелі. Тому що є особистості. Що таке особистості? Особистість – це та людина, яка може сказати про предмети і явища самостійно. Якщо в дитячому садочку вчили людину говорити «оце чорне на біле» і навпаки, то людина ковтала. А якщо виховник в системі готував рабів і казав, це ж чорне. І людина, говорячи, що це чорне, вірила, хоча це біле, особистості немає. Коли людина каже, та, це чорне, але розуміє, що це біле, це вже врятована душа і за неї треба боротись. І так само і він був неугодний системі, тому що він, Іван Доценко, це прототип же, це ж на реаліях, на дійсності відзнято. Він сам з Полтавщини, з Чернечого Яру.
Почалась війна, фашисти почали панувати, лізти. Він вскочив на прискорені курси льотчиків, навчився літати і став бомбером, бомбардувальником. Та й настільки успішним, ну тому що талановита людина, тому що, знову ж таки, особистість. Йому давали накази, це як сьогоднішній день. Значить так, ви йдете цією стезею, повертаєтесь ті самою. Ти думаєш, а повертаєшся ті самою, а там ПМ-ки, там... ці ТМ, ну, протипіхотні, танкові міни, там вже можна підірвати. Вибираєш свій маршрут. І він на бойових маршрути бомбардування такі вибирав, що це приносило користь. Він знешкоджував, ну, проти ворога працював. Став героєм Радянського Союзу, але потрапив у полон. А потрапивши в полон до німців, він до своїх потрапляє, каже, я вийшов з полону, я втік. Вона каже, чекай, система йому що каже. Ти, ну, ти ж був там, ти ж... неугодний. Ну, сьогоднішній день, те, що відбувається зараз. Давай ми тебе переведемо кудись в інше місце. І переведуть в інший табір, такий же, тільки табір тієї системи, з якою він працював, яку він захищав. І він зрозумів це. І то він перекладними через Аляску почав рухатись до Америки, там до індіанського поселення дійшов, тоді ще там залишки, бо зараз індіанці, вони ж, ну все, як націю практично винищили, вони ж в резервації там. І він став там вождем індіанського племені. От, як українець зі своєю такою господарчою жилкою. Ну, зокрема, і про це кінокартина ця. А можете ще глядачам сказати, чому така назва? Тому що досить така поетична, можна сказати. Це поетична назва, це працював над цією назвою режисер кінокартини Михайло Герасимович Іллєнко, тому що той, хто пройшов крізь вогонь, це ж не просто горнило війни, а вогонь шквалів, так би мовити, своїх людей, з ким він спілкувався, з візаві, виклики певні системи. Ну це, знаєте, це як той, хто проходить крізь вогонь, це як метал, якого треба опікати. Це як глечик, через вогонь все проходить, і тоді йде дуже сильний гард. На жаль, це дуже дорогою ціною відбувається, але при цьому йде гард, тому що, не наражаючись, не потрапляє в проблему, людина не може змужнішати по-справжньому. Тому він пройшов через вогонь в прямому розумінні цього слова. Мені коли задають запитання, Дмитре, чекай, а твої ролі якось не перегукуються взагалі з твоїми кінокартинами, з роботами? Mm-hmm. Я собі завжди кажу, ну я не містик, я в містерію не вірю. Або як запитували у Григорія Савовича Сковороди. Пане Григорію Савовичу, що таке фізика і метафізика? Він каже, ну фізика – це те, що можна побачити, а метафізика – це те, що ми не можемо побачити, відповідав. Я не метафізик, я знаю, що воно є, у мене свої, ну це довго, це окремішня розмова, але я в містику не вірю, я вірю от факти, да, якісь події, обставини, у мене є своє самостійне, як у особистості є своє судження, ставлення, але чітко розумію, що пройшовши через цей вогонь, мені в житті довелося через це все пройти. З екрану ефект присутності я переніс в реальне життя. Це не я кажу, це люди мені пишуть в соціальну мережу. Кажу, Дмитро, вам не здається, що ваші автобіографічні речі часто з екраном? Я от в обміні зіграв розвідника, там, добробатівся капітаном. Ну, у випадку я був розвідником і ще й став нині офіцером Збройних сил України. Як це можна назвати? Не знаю, але це сталося. Не хотілося стати льотчиком? Льотчиком. А, колись була така мрія. Я мріяв. У нас було летовище «Чайка» таке, там парапланеризм. Мене небо тягне, але цим треба займатися. А зараз уже ні, напевно, так точно, тому що небо перекрите. Зараз уже потрібні фахові апарати, птахи, але це вже винищувачі. От, напевно, це більше зараз до дронів, до наших птахів. Тому така ідея наразі ні. Мені прозріпсти те, що є зараз. От. І дуже добре, до речі, що ви висвітлюєте і показуєте це кіно той, хто пройшов крізь вогонь. Так, я сподіваюся, воно буде насправді корисним і цікавим людям, які нас зможуть подивитись. Тому обов'язково подивіться його. Якщо ви на Армія ТВ зараз, не залишайте канал. Воно буде відразу після завершення інтерв'ю. А якщо ви на YouTube-каналі, то подивіться його як матимете вільну можливість. Дмитре, дуже дякую вам за цю розмову.
глибоку розмову. Мені було дуже приємно з вами спілкуватися, насправді. І от саме я відчув таку якусь особливість часу, справді, коли в один момент, справді, я дивлюсь на вас через екран, будучи ще, не знаю, там, школярем, а зараз я можу з вами мати таку розмову і мати певною мірою спільний досвід в дечому. Дякую вам дуже. Дякую.